Одеська область утримує лідерство за кількістю нових інфікувань коронавірусом. За останні 24 години захворіли 1908 осіб. У ковідному антирейтингу України Одещина посідає перше місце. За даними Міністерства охорони здоров'я, від ускладнень коронавірусу померли 20 пацієнтів. 460 осіб змогли побороти недугу. Наразі у регіоні ліжка зайняті на 80,8%. Цілодобові центри масової імунізації за останню добу встигли зробити понад 8 тисяч щеплень, а другу дозу отримали майже 5 тисяч осіб. Відзначу, що 1 листопада у міській клінічній лікарні номер 10 запустили кисневу станцію. Вона виробляє близько 50 кубометрів кисню на годину. Також у лікарні встановлено два кріоциліндри на 2 тисячі літрів для зберігання кисню. Відтепер, за словами лікарів медзакладу, пацієнти не залежатимуть від постачання дефіцитного нині кисню. Станцію підімкнули до резервної електролінії, аби обладнання могло працювати в автономному режимі у разі вимкнення світла. За даними міськради, від початку минулого місяця одеські ковідні лікарні споживають приблизно 15 тонн кисню на добу.